Ми збираємось започаткувати новий цикл програм, дуже важливих і актуальних в цей час. Але у нас е, виникло питання, як назвати е, цю програму. І ми робимо опитування, і ви можете в цьому брати участь. Будь ласка, переходьте на наш телеграм-канал Світле Радіо і е, тисніть тут. Кнопочку, яка відповідає вашому вибіру, приєднайтесь до нас, допоможіть нам.